З початку року більше 3 мільйонів гривень підлягали стягненню від недобросовісних роботодавців, які ухилялися від оплати праці. У списку за 61-м судовим рішенням майже третина, 18 з них – це від роботодавців державної форми власності. Ще відносно 13 підприємств на понад 1 мільйон гривень у процесі вирішення. В першу чергу ця зарплата, цей борг, він наявний відносно підприємств боржників, які є економічно неактивними, тобто які вже тривалий час не здійснюють будь-яку фінансову та господарську діяльність, відповідно вони не отримують прибутки, але в той же час заборгованість є наявна. Окрім того, відносно підприємців-боржників передали на реалізацію рухомого та нерухомого майна на ще майже 8 мільйонів гривень. Торги запланували на червень, і перші вже пройшли успішно. Буквально 5 червня 2018 року частково реалізовано майно боржника АТП «Бобовище» по 3 лотам, хочу зазначити, на 47 тисяч гривень, 69 тисяч гривень та 55 тисяч гривень. Всього на 172 тисячі гривень. Усі ці стягнення проводять у рамках широкомасштабної кампанії, яку ще 1 квітня ініціювало Міністерство юстиції України. По всій Україні з березня місяця створені регіональні такі штаби, які називаються регіональний штаб з координації, моніторингу та контролю за станом виконання органами Державної виконавчої служби рішень про стягнення заборгованості по заробітній платі та інших виплат, пов'язаних з трудовими правовідносинами. В контексті боржників не можемо не згадати і недобросовісних батьків, які ухиляються від сплати аліментів. Станом на кінець травня на користь дітей від боржників стягнули більше 28,5 мільйонів гривень. Адже з березня у краї працює мобільна група зі стягнення аліментів, які можуть з візитом навідатися до недобросовісних батьків. Останні ж воліють сплатити гроші, адже за злісне ухиляння ті не зможуть виїхати за кордон, можуть позбутися майна та бути притягнутими до громадських робіт. У гіршому випадку ще й загриміти за грати.